місяць-вісім. У район селища Червоний Малачар. Поблизу Слов'янська, де був проведений мітинг реквієм. Покладання квітів до пам'ятного хреста загиблим героям, які загинули 2 роки тому, 29 травня під Слов'янськом, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Серед загиблих генерал-майор Національної гвардії Сергій Кульчицький, полковник Національної гвардії України Бульдович Сергій Іванович, майор Національної гвардії України Курилович Віталій Іванович. Вони житимуть доки про них пам'ятають. Прошу вас шанувати пам'ять загиблих і схилити голови хвилини мовчання. Ще гарна новина на цій неділі. Після майже 2 років ув'язнення у Росії українська льотчиця, депутат Верховної Ради Надія Савченко повернулася до України. Героям слава! Довго тривала боротьба за свободу Надії Савченко, увенчалася перемогою. В цій перемозі праця всіх. Ми збиралися не один раз на цьому Майдані, вимагали свободу Надії Савченко. Цьому питанню піднімали, по це питання обсуждали один раз на самих високих рівнях. Будь то Обама, Меркель і інші керівники великих держав. Я вже не говорю про те, що Верховна Рада докладалася також до цих справ. Проговорила, вийшовши із самоліта. Були слова подяки людям, які доклалися до того, щоб її звільнити. Она даже не помнит, 2 года сидела, непонятно чего. Но не след нам забывать, что еще много политв'язнів находятся в российских тюрьмах. Будем все делать для того, чтобы наши славетные герои, наши люди были звільнені. И мы будем каждый день с вами работать над этим. Наша влада і ми також повинні допомагати в цьому напрямку. Що українці, кожен українець, котрий вважає себе українцем вважає себе незламним. І я знаю, що українці незламна нація. Вчора в українських школах пройшов останній дзвоник. Прощання зі школою. Незабутній момент у житті кожної людини. Також закінчила школу наша паночка-патріотка Владислава Сенченко. Будь ласка. І батьки це також вийдіть до нас. Як і виховали цю патріотку, цю гарну. Чтобы они, наши патриоты, росли и делали свою родину лучше, чем была у нас. Да? Родина одна, просто она может по-разному быть, по-разному выглядеть, по-разному помогать нам всем. Я в очередной раз, наверное, не буду рассказывать про 2 червячков, которые из кучки вылезли. И когда сынок спрашивает, папа, а чем мы живем в этой кучке навоза? И вот папа отвечает, существует такое понятие, как родина. Так вот, многие из нас предпочитают бежать, а некоторые из нас предпочитают все-таки эту кучку переделывать и делать ее такой, чтобы можно было жить, чтобы можно было растить детей, делать детей, много маленьких патриотиков. Вот, для этого у нас есть потенциал, есть девочки, мальчики, патриоты. Сейчас внесите торжественно подарок. Правда, на троих, я не знаю, как их. Вы еще подарите Ваде. Ей теперь надо будет, теперь ее кормить уже родители не будут. Она будет сюда слаживать еду.
Вот. И уже она уже теперь взрослая, будет кормиться сама. Поздравляем тебя. Слава Україні! Пана Василя Хоменко, якому подарували цей прапор оберіг. Трошки розповість, будь ласка. Я, наверное, думаю, может, Миша даже больше меня рассказал бы. Миша занимается этим вопросом уже 20 лет. Что такое прапор, чего він у нас жовто-блакитный, а не блакитно-жовтый. То есть разница между государственным, Миша потом добавит. Между государственным прапором, это то, что мы сейчас держим в руках, вот большинство у нас государственный прапор, который был утвержден там какие-то годы революции там большевиками. И есть прапор национальный, то есть это прапор нашей нации, наш украинский прапор, он все-таки жовто-блакитный, поэтому желтый сверху, блакитный снизу. И вот было замечено воинами УПА, что когда на этот прапор попадала кровь во время борьбы, во время войны, во время боев, попадала кровь, и верхний желтый становился, естественно, красным, а синий становился черным. То есть и мы прекрасно понимаем, что это тогда было боевое знамя, которое было окроплено кровью. И этот прапор Трухановская Сечь подарила нам, ну как бы нам, я не думаю, что надо Славянскую Сечь оберегать, потому как вы все оберегаете Славянскую Сечь, все патриоты города Славянска переживают и поздравляют, и был когда момент у нас, когда здесь нас пытались обидеть, сюда собралось больше 100 машин съехалось. Поэтому мы здесь не на фронте, я думаю, что нас здесь друг друга каждый бережет. Поэтому мы хотим передать вот этот прапор, который был изготовлен в Одессе и проехал практически всю Украину. И у него очень сильная энергетика, и было замечено, он не один прапор изготавливалось несколько таких прапоров, я, к сожалению, сейчас не помню уже мастера фамилию, ну, просто у меня память плохая, недавно мне говорили, но я не помню. А передал этот прапор боец, который был на Майдане, то есть, и вот замечено, что где такие прапора находятся, там практически в части бойцы не погибают, если ранения, то очень легкие. И это действительно прапор-оберег, который должен находиться непосредственно на передовой. Вот, мы сейчас будем, наверное, тянуть жребий, кому он достанется. Кто у нас сейчас? Но мы жребий не будем тягнуть, потому что мы знаем, кому он достанется. Це офіцеру 53-ї окремої механізованої бригади Миколи Манику. Для поїздки на передову, щоб оберігав наших побратимів, наших військових, наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Слава Слов'янсько-українському! Дякую, шановна громада. Я хотів про дещо сказати, але буду така трошки. Дякую. От, але буде така ще передмова. Дійсно, велика подія відбулася. Можливо, вона скромна, останній дзвоник. Для когось він став уже назавжди останнім, для когось ще буде продовжуватися. Що прикметно? Купа залишилася тих вчителів, які далі продовжують, уже, правда, поскромній, я помітив, поскромній, але все одно продовжують гадити наші мозги. І я весь час думав, ну все так погано, і раптом почув музику. Пам'ятаєте хтось про шкільний вальс, пісню? Так от її переклали українською мовою. Так. І я подумав, що все-таки рух вперед є. Крім того, звичайно, не по всіх школах. Я думаю, Вася не участвував. Ти ж не участвував в школах, не дарував шарик. Але не по всіх школах, але були, все-таки запустили в небо жовто-блакитні кульки. Розумієте? Без Васі. Уже без Васі обійшлися. Це вже добре, розумієте? Добре, коли з Васі, але краще, коли без нього. Тому що Вася на всіх не розірветься. Це теж позитивний знак. Але я хотів сказати не про це. Ви знаєте що? Якби є куча позитивних знаків, але те, що ми тут збираємося, це добре, але що погано? Це те, що наші держави продовжують керувати ті, кому вона як мінімум не потрібна.
і якраз згадав цей прапор, я пригадую цього Грушевського, якраз він і написав тоді. Дуже серйозні були потуги українців тоді, щоб звільнити. А брали собі владу, якусь імпотентну, пробачте. Ну, взагалі, якісь храбаки. Ну, я розумію Грушевського, скажімо, це людина, науковець і так далі, це не державний діяч, що від нього чекати. Там була купа дармоїдів, які вважали себе супергенералами царськими і просрали всю страну. Так ось так чому кажу. Він тоді сказав, що країною, на жаль, керують, Україна великий потенціал, але, на жаль, нею керують ті, кому вона не потрібна. Сьогодні в Україні, на жаль, та ж сама історія. Нею керують, на жаль, ті ж самі люди, яким вона не потрібна. Але є позитив, є люди, яким вона потрібна. Вони закінчують школи, і наша задача патріотичної громади, щоб вона не просто завчила школу, там якийсь там інститут закінчила, а щоб вона зайняла керівну посаду і керувала цією країною, тому що їй вона потрібна. І значить, такі люди повинні бути при владі. Але я не про це теж хотів сказати. Що прикметно? Чому я сказав за людей, яким ця держава не потрібна? Я тут офіційно ставав безробітним. Ну так сталося, зараз я офіційно безробітний, пішов у ту контору. Яка отримує зарплату з цього бюджету, розумієте? Вони отримують посади, вони отримують оці ранги, шманги, державні службовці, так вони супер-пупер будуть отримати пенсію 150 от окладу. На відміну від нас усіх, що ми 50%, вони 150 будуть отримувати, розумієте? І оце вони ковчуться за цей пенсійний вік. Чому? Тому що ясно, людина на робочій спеціальності до 65 доробити, а їм в конторах і до 80 можна сидіти, розумієте? Все одно вони там засинають, ні чорта не роблять, що сплять, що не сплять, нам різниці ніякої нема. Але з кожним роком у них плюс до пенсії. І в кінці концов до 65 допрацювавши, вони будуть отримати пенсію 150 от окладу. Я прийшов в цю контору, зустрів учительку, яка учила моїх дітей. Чисто випадково. Залишилось 10 хвилин мені до інспектора. Я вирішив з нею порозмовляти. Підходить до мене якийсь дядько, в якійсь там камуфляжці, навіть не камуфляжці, в чорній формі. Хоч би в камуфляжці було веселіше, а то чорна форма, написана охрана, вийдіть отсюда, пожалуйста. Я запитую, кажу, а ви хто такі? Він, я не обязан тобі представлятися, розумієте, якесь чмо? Він вважає, що, я кажу, ти вважаєш, що якщо безробітний, мене можна як собаку тут ганяти? І що він мені на це сказав? А чого ти зі мною по-українськи? Ти по-русски давай зі мною. Ви розумієте, де в державній конторі якесь чмо заставляє мене розмовляти мовою окупанта? Ну, я, звичайно, не подарував цій людині це все. І вибігла там ще куча тьотяк, дядяк з якими-то бейджиками, почали щось мені казати. Я їм сказав, поки ця людина переді мною не вибачиться, я звідсіля нікуди не піду. Я кажу, я вам тут дібош устрою. Ну, тоді вони примусили цей, вибачився. Тобто, ви розумієте, отримує зарплату з бюджету і примушує мене в державній установі, от до чого ми докатилися. Бо тому, коли тут дехто каже, що мова не на часі, для них, для сепарів, вона завжди на часі. І вони завжди намагаються ткнути нас носом в своє гімно. Ну я цей раз застав проковтнути його гімно самому. Так от, але я не про це хотів сказати. Я хотів сказати про Савченка. Дуже велика позитивна подія. Ми нарешті добилися. Але це не повинна бути кінцевою точкою. Це повинна бути відправною точкою. Як правильно Мартірос сказав, що за ґратами в Москві сидять куча наших людей, ні за що, ні про що. І я думаю, що з цього дня повинна початися інша акція, про звільнення іншого. І головне, ця акція повинна супроводжуватися таким же самим інформаційним і вимагати від цих дармоїдів, які позанімали крісла там, щоб цей президент не думав, що він виконав вимогу українців. Вимога українців – воля всім українцям. І він повинен звільнити кожного українця, які стоять за ґратами в Москві, а головне – звільнити Україну від тих покидьків, які примушують мене в моїй державі принижуватися, отримуючи за це зарплату. Цих дармоїдів тут не повинно бути. Оце наша воля буде тоді. Слава Україні! Ліжі стояв, от і все. Ми кожен, і денюжки мені дають. Я зараз просто не хочу показувати, хто скільки. Дають на флажки, дають на діток на маленьких. У нас куча грошей, та у мера денег нет. Всі деньги у нас, у людей, поэтому ми друг другу будемо допомагати, да. І будуть дітки їздити, обращайтесь, і у нас музика безплатна. Тільки у нас в місті почему-то безплатна музика. Якщо вам потрібно где-то організовувати, зовіть, будемо організовувати. Спасибо большое. Я вибачаюся, займу ще трохи часу. Про гроші. Ви знаєте що? Я на оці семінари, всякі, які нам прокляті американці, які так де-то Денис там писав, годують нас і кормлять, організовують, я вже, мабуть, з 95-го року їздив і не помічав одну велику дрібницю.
Коли виступають наші діячі, вони кажуть, я виділив кошти. А що написано в фондах США? Народ США через такий-то фонд. Розумієте як? А ці козли кажуть, що я виділив, понімаєте? Не ми, от Вася правильно сказав, у них грошей нема, і вони повинні знати, що у них грошей нема. Це гроші громади. Якщо ми їм не дамо. Да. І, ну звичайно, ми, на жаль, поки що даємо, і він поки що каже, що ми видаємо. Але ми прийде час, і ми заставимо їх, щоб вони казали, громада міста Слов'янська через мене. В даному випадку, дякую. Слава Україні! Я вибачаюся, що я так трошки лізу не туди, куди потрібно, але ця новина варта того. Я хочу тебе поближче запросити Василя. Василь, підійдь, будь ласка, сюди. Мене просто дуже, мене дуже попросили передати сварну новину. На цьому тижні наш шановний пан Василь Хоменко разом із Сергієм Гулько стали чемпіонами Донецької області, з чим лежачи серед ветеранів. Давайте ми їх привітаємо з цією дуже знаковою подією. Заслужений тренер України Олексій Познухов та Андрій Приходько. Ми вам щиро бажаємо подальших спортивних успіхів і нехай ось такі люди прославляють наше українське місто Слов'янськ і нашу Україну на весь світ. Слава Україні! Члени громадської ради подали в суд на мера Вадима Ляха. А мій детальніше розповість нам про цю подію активіст громадської організації «Гуртом Слов'янськ» Олександр Беліменко. Друзі, доброго дня. На що хотів би? Це було попереднє слухання, тому особливо там цікавого нічого не відбулося, окрім однієї події, коли спочатку, на самому початку суддя запитав, а чи потрібно вести зйомку, він можна, чи можна вести зйомку, СМІ, там були потім активісти були з особистими відеокамерами, з телефонами. Що цікаве, ми всі розуміємо, що ті люди, які були у суді, це представники міської виконкому, міської ради. І вони представляють інтереси виключно однієї людини. Це тієї людини, на яку ми подали суд. Це міський голова Лях. І вони всі сказали, що ні, ми не хочемо, щоб нас знімали. Ми проти цього. Суддя, перечитавши закон, подивився. Виявляється, що вони не можуть відмовитися. Якщо ми маємо бажання знімати, то будь ласка, знімайте. Так мені цікаво, а що ж все ж таки намагаються приховати? Попереднє слухання, нічого там не відбувалося взагалі, по суті розгляд справи не почався. Але у цих представників був наказ заборонити відеозйомку. Тобто ми розуміємо, що ця влада, яка знаходиться у цьому приміщенні, вона взагалі проти будь-якої інформації, яку ви, ми, уся громада Слов'янська може узнати про них. Це із Прозора відбувається, вони дуже бояться дізнати, щоб люди, які живуть у Слов'янську, дізналися, а куди ж нарешті витрачаються гроші, які заробляє саме ця громада. Тому ми розуміємо, чим більше ми будемо казати, чим більше ми будемо писати, чим більше ми будемо озвучувати ті питання, які стоять, підіймаються у цьому приміщенні, особисто на сесіях, на комісіях, тим більше вони будуть боятися нас. І саме заборона відеозйомки – це і є показник того, що влада боїться. Саме боїться вас, боїться нас усіх. Тому чим більше боїться розголошувати будь-яку інформацію, тому чим більше ми будемо цікавитися тією інформацією, тим більше вони будуть боятися, а тим більше буде слухатися нас. Дякую. Звісно, під одного ребенка в цьому здании, яке ззаді мене, очень много работает порядочных людей. И очень много людей, которые вынуждены приходить туда за хлебушек, грубо говоря, потому как такие зарплаты по-другому назвать тяжело. И даже за этот хлебушек вынуждены защищать, ну, таких подонков, как Вадим. И вот когда они на суде представляют интересы, они прячут глаза, они опускают голову. Я их знаю как нормальных людей, им становится стыдно. Но у них есть дети, у них есть обязательства. И вот когда наш народ унизили уже до того, что проработав месяц на государственном предприятии, мы вынуждены идти с протянутой рукой и просить, чтобы нам дали субсидию, а иначе у нас заберут квартиру за неуплату,
за воду, за газ и за все остальное. Но ниже еще не унижали, наверное, народ Украины за все время, сколько я помню. Когда я был маленький, моя мама получала 100 рублей при Советском Союзе и 13 рублей платила за все услуги. Никаких субсидий не было. Ну а когда, еще раз повторюсь, сейчас человек идет в суд защищать подонка и понимает, что если у него он потеряет эту работу, он не сможет кормить своих детей, он думает, конечно, о том, что он будет говорить своим внукам, когда это все выяснится, когда Вадим сядет в тюрьму, наконец, вместе с Королевской, со всеми остальными. Но потом внуки подойдут и спросят: дедушка, а вот дядя Вася или дедушка Вася показывают по телевизору ролик, где ты защищаешь подонков, а зачем ты это делал? Вот будет стыдно смотреть в глаза потом своим внукам. Давайте будем думать и об этом, о своей совести, о том, каких детей мы растим, и как они, глядя на это, тоже становятся людьми или... Также идут из-за куска хлеба. Из-за куска хлеба идут на, ну, скажем, на угрызение своей совести. Спасибо. Слава Украине! Я хочу зробити оголошення. Це таке важливе оголошення. У суботу 4 червня о 11:00 годині у лімані загальноосвітньої школи номер 4 відбудеться офіційне відкриття пам'ятної дошки герою Володимиру Бражнику, родом з Лиману, Донецької області. Він служив добровольцем у 42-му батальйоні територіальної оборони руху опору. Пішов воювати одним із перших. Він був один із захисників висоти Савур-Могили. Загинув Володимир 29 серпня 2014 року, виходячи із Іловайського котла. У нього залишились батьки, сестра, дружина та маленький син Ілля. Гості місця, щоб ми разом поїхали в Лиман і підтримали родину Бражника. Збираємось в суботу, пан Василь, на 10-ту годину. І вирішуємо, значить, в Ліман, і якраз до 11-ї години ми будемо в Лімані. І також, а також в Лімані відбудеться захід 4 червня, нагадаю, був звільнений Ліман. Так що ми залишимось, зробимо маленький там майданчик і проведемо маленьке наше слов'янське ліманське віче. Ту карусель. И просили нас помочь в установке. Мужчины, у кого еще остались силы сегодня, надо сразу после вечера пойти туда в парк и помочь установить карусель. Я туда иду. Кто со мной, тот герой. И 1 числа, День защиты детей, мы вывозим туда музыку на парк Мрии. Где-то там начало в 16:00, мы там будем, наверное, с 2, с 14. К деткам предложение: приходите, музыка будет, если у кого-то есть минуса на флешке, приносите, мы через ноутбук включим, можно танцевать, можно петь, даже будут маленькие призы, на что сможет спилка патриотов потратиться, мы что-нибудь будем заинтересовывать. А коровишна будет? Нет, это чисто общественное мероприятие, мы поставим ребят по периметру и будем... Ну, зеленка у нее, вот мы чем-нибудь другим будем ее запугивать, чтобы она туда не заходила. Я думаю, что мы будем проводить мероприятия там, где их нет. Почему? Потому как, ну, мы помним Новый год, когда давили детей здесь, когда кидали вот это. И потом помним 9 мая, когда они вымазывали ветеранов. И так я не могу добиться, кто вымазал, конечно. Но некоторые, кстати, с их стороны люди скрывают видеоматериалы. Вот, у нас-то видеоматериалы открыты, мы всем даем, пожалуйста, смотрите. Вот ихняя страна почему-то пока не показывает. А может, это провокация? Ну, конечно, провокация, не провокация. Да, я как бы предупреждал, чтобы не начинали они эту ходу за мир, потому как ничего мирного не несет. Еще маленькое только объявление. Вот совсем недавно я по женским форумам за мир все-таки, мне интересно, что они хотят и как они видят себе мир, когда они, у них есть такие слова в их гимне: «Страна, не убивай своих детей». То есть это же мы убиваем своих детей, мы же страна.
То есть, а вот к России обращения нету. Нету обращения к Путину, нету обращения, только все к Украине. И они же собирают всех женщин Украины, чтобы они запретили своим мужьям идти воевать и сражаться за свою землю. Да, конечно. Так вот, оказывается, цель у них, это Суд Королевский, я выложу этот ролик, она хочет войти в процесс минских переговоров одной из сторон. И вот я теперь уже представляю, какой стороной она будет в минских переговорах, если у нее такая пророссийская политика. Не дай бог она туда войдет, конечно, тогда придется закрывать эти переговоры уже окончательно, без основания. Да, но зеленку я все равно предупреждаю. Я никого не буду агитировать больше, я сам буду поливать королевскую зеленку. До тех пор, пока у меня не кончатся деньги на зеленку, деньги на штрафы, ну или сухари в тюрьму закончатся. То есть, как я готов, я не понимаю, чем меня здесь пытаются пугать, если мои друзья погибают сейчас на передовой в окопах. Меня лях как страшает тюрьмой, я вообще не представляю. То есть у нас даже был такой случай, когда с передовой сюда привезли хлопчика, ну он приехал на суд, и суд не состоялся, мы присутствовали, и судья спрашивает, а вы вот приедете через 2 недели? Он говорит, а вы с моим командиром батальона поговорите, я же не знаю, где мы же в Песках сейчас, где там, под Марью, ну, говорит, ну вы сейчас там на передовой, и говорит, вы с ним договоритесь, чтобы он отпустил. То есть это его судят за грехи 2-годичной давности, что он побил сепару морду, извините за выражение, потому что у него лица быть не может изначально. Но не важно, Миша. Но он политзаключенный тогда был. Ну ли был политзаключенный. Это не важно сейчас. Вот сейчас важно то, что его с фронта сюда вызывают. Там человек под минометами, под градами. Его вызывают сюда, чтобы его здесь осудить. А сами, наверное, пойдут вместо него воевать туда, что ли. Вот это непонятно мне. Вот и меня так тоже пугает Вадимка тюрьмой. У меня, извините, Вадимка. Родственник на пенсии, начальник 52-й колонии. Я был по этим тюрьмам внутри. Тогда и бог нам жить здесь, как живут там. Белые бордюрки, порядочек. Есть там и спортзалы, есть там и бани, и все остальное. Я думаю... мне просто дико, когда меня пугают тюрьмой, понимаешь? Я даже во времена застоя и, скажем, до всех военных действий ездил в тюрьму в баню, ёли-палю, понимаешь? Потому что там действительно очень хорошо. Вот, и сепаров туда приглашают. Так что... Слава, я не вас, я сепаров приглашаю. Нам надо работать много. Я почему до сих пор не там? Ну, здесь же работы много. Да. Все, слава Украине! Громадно, доповідаю. Позвав нас, мы были Федорченко, не бачу, десь тут. И я до Попова, это зам Жебрівського. Сообщили, что до них там те письма, которые мы писали высоко, спустились, и они под контролем их держат. Ну, в беседе мы с ним начали разговаривать о том, что мы слышали, озвучил уже цифру 7 миллиардов Жебрівський на разбудову Донбасу. Як же ви можете справитися з 7 мільярдами, якщо ви не можете проконтролювати, справитися з 9 мільйонами, 5, там 15, і у вас йде розкрадання? Він мені почав казати, що він допоможе нам, ми написали листа о тому, що громада буде контролювати. Ну, подивимося, як його нам підпишуть. Второе у нас сперечання були по поводу Ізумрудного городка. Вони направили в поліцію, тому я вважаю, що громада повинна контролювати. Чому? Тому що зараз було їм озвучено, що там все правильно, все добре, закупили комп'ютери, хоча я вже знаю, що і комп'ютери там по завищеним цінам. Але це не столь важливо. Комп'ютери – це всього лише невелика частина. Основне там все-таки уворовано. Уворовано, тому що я лично була. 4-5 лет в 10-м, в 11-м году, когда она строилась, и предлагала свои услуги, я тогда выполнила противопожарные работы. Значит, мне на что ответили? Эта школа тогда работала, показали это здание, дети там бегали, стояла эта пожарная сигнализация, висели шторы. Да, может быть, сделали там какую-то покраску, может быть, новые шторы повесили, компьютеры. Но основное то, что заявлено в тендере, этого нет. Это по второму, по десятому кругу проводится. Поэтому громада, я считаю, что должна, если мы их оставим в покое, они только обрадуются этому. И будут дальше воровать. Значит, мы должны ехать туда, под этот отдел экономических преступлений полиции, контролировать, потребовать, увидеть эти документы, как ведется расследование. Если мы спустим на тормоза, так и будет дальше продолжаться воровство. А я думаю, мы люди активные и не дадим воровству.
дальше, так как они, вот как он Винокуров мне грозил, тоже посадить в тюрьму, сказал, что к нему в квартиру приехали, ну, путают, государственное со своим личным. Поэтому я считаю, что мы должны туда в ближайшее время поехать, ну, у нас же есть активные, собраться и ехать смотреть и контролировать, как ведется следствие, чтобы нам показали. По мосту. Тысяча по мосту и, будь ласка. Я хочу зауважить на такой вот по мосту подписи мы предложили собирать на собрании, когда выбирали квартальный. То есть это было в музыкальной школе, было собрание, если здесь есть представители участка, мне дадут собрать, я поднялся и предложил при помощи квартальных, при помощи помощников квартальных, центр 2, 13 тысяч населения собрать подписи. Карпенко Оля забирала подписи месяц, принесла мне 280 подписей. На следующий день мы вышли утром на рынок, собрали за час 400 подписей. То есть вот надо понимать, насколько нужны подписи, насколько нужен мост. Мы сейчас два раза уже были на этой улице, по которой тяжелая техника, лопаются дома и так далее. Люди выходят подписывать, по второму разу подписывать не надо, они подписывают все по первому. То есть они не подписывают. То есть для чего нужны кварталы? Для того, чтобы саботировать ремонт моста. Но я увидел Вадимку возле этого моста только тогда, когда мы стали собирать подписи. Если он думает, что он туда приехал, покрутил там фейсом своим, и теперь мы прекратим, нет. Мы будем собирать подписи до тех пор, пока не перережут ленточку. Сейчас же Брынский уже начал говорить, что мост будет в ноябре. Раньше не говорили, что это будет весной, что это будет. Он должен быть прошлой весной, должен был быть. Но никто не сказал, что это нужно, никто не потребовал деньги. Кабинет министров финансов, Минфин, эти деньги перенаправили на другие вещи. Это узнавали ребята с громады Донеччины, они сказали, что ну просто никто не потребовал. И им ответили, они собрали кучу выставок, есть письмо, то есть там 8, по-моему, заключений, на которые сказали, что а как же вы там ездите, раз вы молчите, значит у вас все хорошо, мы думали, вам не надо, не спорить. Были такие случаи, когда подходят, я говорю, подпишитесь, я поеду к президенту, к администрации, буду там кричать со своей машиной, буду кричать по своему мосту. А мне спрашивают, а ты поедешь или Королевск? Я говорю, да что ж она поедет? Я поеду. Да, я, говорит, знаю, что ты вместе с ней, что ты с ней заодно. Так что вот такие тоже люди есть. Вот как-то или не хотят интересоваться, или живут одним днем, или им все равно, что будет с их детьми. Но реально, когда техника идет через центр города, идут грузовые фуры, машины, они здесь сжигают кислород, они оставляют здесь углекислород, они нам выхлопные газы оставляют, которыми дышат наши дети. Мы стоим на рынке, у нас из каждых 20 человек подписывать подходит только один. И то я стою, кричу в рупор, уговариваю, стыжу их. У вас что нету детей, она ребенка тянет за руку, который уже наглотался этого дыма. И она не собирается подписать, чтобы сделали это. Или говорят, мы сами сломали, сами делаем. Все, а нам все, нам трава не растет.